гантелі, присідання і велотренажери. Ось на що наважилися ці люди похилого віку Канбери, столиці Австралії. У 92 роки сили Зори Каспарик лише зростають. А раніше відвідування спортзалу здавалося чимось нереальним. 16 правнуків – глухота. Сьогодні інструкції тренера жінка розуміє з півслова. Трохи впевненості в собі, бо в старості завжди боїшся, що щось не вийде. Команда молодих тренерів налаштована рішуче. Допомагають пенсіонерам комфортно і безпечно підвищити свою мобільність, а отже і якість життя. Дослідження довели, що можна поліпшувати фізичну форму, силу і м'язову масу в будь-якому віці, навіть у 90 років. Коли думаєш про тренажерні зали, то асоціюєш їх із молоддю. Але насправді, якщо подивитися, як ми займаємося зі старенькими, побачити, що це їм дуже подобається. Щось нове тут дізнаються всі. Приміром, відвідувачі, багато з яких емігранти з інших країн, розповідають молодим австралійцям про культуру, яку перейняли за малих літ. Я дізнався багато всіляких рецептів наших клієнтів. Минулого тижня я приготував те, чого ніколи раніше не робив. Зора поділилася зі мною рецептом із чеської кухні.